Друзі, привіт! А після цього відео ви як мінімум дізнаєтесь, що можна робити з бур'янами, а не тільки їх спалювати та викидати, а як максимум будете усі ці поради використовувати для свого саду та городу. Багато городників, як досвідчених, так і новачків, бур'яни, а також траву викидають або спалюють. І навіть не здогадуються, що цю траву та бур'яни можна застосовувати для підвищення врожайності свого саду та городу. І перший спосіб, як можна застосовувати скошену траву, це мульчування. Але попередньо скошену траву та бур'яни потрібно просушити. Для цього її потрібно розкласти тонким шаром. І вже через декілька днів трава та бур'яни просохнуть. І тільки потім таку суху траву можна розкладати під свої рослини. Наприклад, мульчувати грядки з цибулею та часником. Також можна мульчувати огірки, помідори, баклажани, полуницю, кабачки, гарбузи. Таким чином волога буде довше утримуватися, ґрунт не буде вивітрюватися, а це зекономить нам час і воду на поливах. І ця мульча протягом року буде перепрівати, перероблюватися мікроорганізмами, які знаходяться у почві, у поживні речовини для рослин. Це буде ще додатковим добривом. А щоб не нашкодити рослинам та врожаю, траву та бур'яни обов'язково використовуємо тільки висушено, тому що товстий шар вологої трави почне швидко гнити і в ньому будуть утворюватися патогенні грибки, які тільки нашкодять рослині. А також не допускайте траву та бур'яни до квітнення, до утворення насіння, щоб потім з такою мульчею не занести собі під рослини насіння бур'янів. Другий спосіб, як можна використовувати скошену траву та бур'яни, це робити зелений поживний настій для підживлення. Такий настій дуже багатий азотом, фосфором, калієм, магнієм та іншими макро- та мікроелементами. Їм можна підживлювати абсолютно всі рослини в вашому городі, фруктові, ягодні та плодові, до того моменту, коли почне дозрівати перший врожай. Потім ми переходимо на фосфорно-калійні добрива, про які я розповім у наступних відео. Для приготування такого настою потрібно взяти ємність будь-яких розмірів, хоч то 10-літрове відро, хоч і 200-літрова бочка. Головне, що потрібно пам'ятати, це пропорції. Потрібно ємність заповнити на 2/3 бур'янами. Бур'яни повинні бути з корінням, з ґрунтом. Це тільки пришвидшить приготування і зробить настій з трави більш насиченим. Можна використовувати абсолютно усі бур'яни, а також ті, які квітнуть, і ті, які з насінням. Тому що настоювати такий настій потрібно буде 1 тиждень. І все насіння бур'янів, яке буде у цьому настої, втратить свою схожість. А кращою травою для такого настою є крапива та кульбаба. Після того, як ми заповнили на 2/3 ємність бур'янами, заливаємо доверху водою. І щоб пришвидшити приготування цього супердобрива, потрібно додати пів чайної ложки сухих дріжджів. Попередньо їх розвести у невеличкій ємності з водою і додати туди ложку цукру. Це харчування для дріжджів і це швидко їх активує. Додаємо у ємність, перемішуємо, накриваємо кришкою і настоюємо, як я вже і казав, 1 тиждень. І це ми отримаємо концентрат. А потім беремо 2 літри цього настою і додаємо у 8 літрів води. Це вже готовий розчин, яким можна поливати рослини. Якщо поливати огірки, помідори, баклажани, перці, потрібен буде всього 1 літр готового розчину під одну рослину. Але попередньо, хоча б за годину перед підживленням, потрібно всі рослини полити водою. Якщо будете використовувати підягідні, наприклад, під смородину, порічку, агрус, то можна вилити і по 5 літрів під одну рослину. Якщо будете підживлювати дерева, то потрібно буде вилити по 10 літрів під одне дерево, або під ожину, або виноград, цього готового розчину. І таким настоєм краще за все підживлювати не частіше 1 разу на тиждень. А ще краще чередувати це підживлення з фосфорно-калійними підживленнями, наприклад, настоєм з золи, про який я нещодавно розповідав у себе на YouTube-каналі. Заходьте та подивіться. Ну і третій варіант, як можна використовувати бур'яни або скошену траву у себе на ділянці, це готувати компост. В інтернеті є дуже багато способів, як пришвидшити та покращити приготування компосту, але саме простий та правильний спосіб – це просто брати усі бур'яни і всю траву, яку ви скошуєте, висипати у компостну кучу шаром приблизно 15-20 см, потім тонким шаром просипати ґрунтом і потім так чередувати. Шар бур'янів, шар ґрунту. Шар ґрунту повинен бути
дуже тонкий. Головне, компост не поливати, йому буде вистачати вологи з дощів. В такому компості буде багато різноманітної живності, а ще більше поживних макро- та мікроелементів і мікроорганізмів, і багато хробаків, які будуть перетворювати ваші бур'яни у поживний ґрунт, багатий гумусом. І такий компост буде перероблюватися за один сезон. А наступного сезону потрібно зняти верхній шар, який не встиг переробитися у компост, прибираємо його в сторону, а знизу в нас чистий компост, багатий гумусом. Але у такому компості можуть бути лічинки жуків бронзовки, хрущів, тому краще компост перед внесенням у грядки просіюйте. А такий компост, внесений у грядки, буде настільки багатий поживними речовинами, багатий мікроорганізмами, що ваші рослини на такому ґрунті будуть рости дуже швидко, давати рясний врожай без додаткових підживлень. І тепер ви знаєте, як застосовувати скошену траву та бур'яни у себе на ділянці. Якщо виконувати всі 3 правила – мульчувати, компостувати і робити зелене добриво, то ви можете повністю відмовитись від мінеральних добрив або покупних добрив. Цього всього вам вистачить для вашого городу для отримання великого врожаю на весь сезон. Якщо інформація була вам корисна, обов'язково поставте лайк. Заходьте до мене на канал і подивіться інші відео. Я вам бажаю великих врожаїв і вдалого дня. Зустрінемось у наступному відео.